Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо про головний принцип, який допоможе вам навести лад в родині і більше встигати з дітьми. Дорогі мої, ми всі хочемо, щоб наше життя було плідним, щасливим і наповненим для нас любов'ю, радістю та служінням. Всі ми молимо Бога про допомогу, ведення та підтримку. Саме тому в нашій серії передач ми з вами піднімемо дуже животрепетну, але мало зрозумілу для багатьох християн тему турботи про себе. Ми щиро переконані в тому, що Бог хоче бачити всіх нас як повні чаші, готові поділитися тим, що в нас є, і з нашими сім'ями, і з церквою, знайомими і незнайомими людьми. Чоловіки і жінки, наповнені духом, любов'ю, радістю, здоров'ям, вміннями, так мають виглядати всі християни, адже Бог так багато вже дав нам. Нам потрібно лише навчитися користуватися всім тим багатством, яке вже є в кожного з нас. Нам потрібно навчитися піклуватися про своє джерело сил, навчитися вчасно наповнювати себе, щоб ми були здатними віддавати знову і знову. Я запрошую вас у подорож, протягом якої ми з вами навчимось бережно ставитись до своїх ресурсів, які довірив нам Бог, поповнювати свої духовні і фізичні сили. Змужніємо ще для повнішого служіння та пліднішого християнського життя. Хай ваше джерело сил завжди буде повне. Дорогі мої жінки, якщо ви хочете впевнено рухатись до порядку, якщо ви хочете організувати себе та свою сім'ю, якщо ви хочете, щоб у вашій голові і в домі та в житті було все в порядку, вам потрібно мати на це сили. Дуже багато мам починають моментально застосовувати рекомендації щодо організації життя родини. Але минає тиждень-другий, і більшість цих мам здаються і скочуються назад до свого звичайного хаосу. Причина цього насправді досить банальна і сумна. Ви починаєте дертися на круту гору, не маючи ні фізичних, ні моральних, ні духовних сил для цього. Ви стаєте на шлях до порядку без сил, необхідних для того, щоб його подолати. Тож чому ви дивуєтесь того, що у вас нічого не виходить? Для того, щоб розпочати нове організоване життя, вам потрібно як мінімум не падати з ніг від втоми, фізичного та морального виснаження та роздратування. Проте, на жаль, більшість мам з маленькими дітьми виглядають і почуваються саме так. Дорогі мої, для того, щоб стати організованою мамою і встигати належно піклуватися про дім та сім'ю, нам необхідно, перш за все, попіклуватись про себе саму. І коли ви будете наповнені сил та енергії, спокійні і задоволені, то зможете по-справжньому розпочати свій шлях до порядку і зробити зміни на краще у вашому житті незворотніми. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки – разом з програмою «Мама без вихідних». Навіщо мамі піклуватися про себе? Вміння поповнювати свої сили і піклуватися, перш за все, про себе саму – це те, чого більшість наших жінок, на превеликий жаль, не вміють. Вони звикли спочатку думати про інших, а потім коли-небудь, якщо залишиться час, і про саму себе. В цьому і криється найбільша помилка. Адже якщо жінка сама порожня і виснажена, то що вона може віддати іншим, як може вплинути на них? В нашому суспільстві не прийнято говорити про турботу про себе, а тема любові до себе взагалі розглядається, як правило, з негативного погляду. Саме тому я хочу одразу розставити крапки над «і» і пояснити, про що саме я буду говорити з вами зараз. Одразу уточню. Бути егоїстом і думати лише про себе – це погано і неправильно. А ось вміти поповнювати свої життєві сили – це правило, якому вчить нас Бог. Материнство – це надовго, нам потрібно це зрозуміти. Нам необхідно для себе запам'ятати. Бути мамою – це не забіг на коротку дистанцію, це участь у марафоні. Оскільки діти – це не проект на рік-два, діти будуть з нами довго.
І нам потрібно берегти сили, щоб у найбільш невдалий момент не зійти з дистанції. Ми можемо по-справжньому добре піклуватись про свою сім'ю, лише коли самі наповнені силами. Бути мамою означає постійно віддавати. Але якщо ми спустошені, то нам нічого віддати, ні дітям, ні чоловіку. Наші ресурси не безмежні. І щоб джерело сил не вичерпалось, про нього варто вчасно і правильно піклуватися. Важливо розуміти, що наші сили потрібні нашій сім'ї. Ми піклуємось про неї, піклуючись в першу чергу про себе. Але найчастіше ми так зосереджуємось піклуванням про інших, що забуваємо про те, що самі ми вже давно їздимо практично з порожнім баком. Одного разу джерело наших сил таки покаже дно, і в цей момент розпочнуться проблеми. Ми перегоріли і тому зриваємось на близьких. Ми підірвали своє здоров'я, щоб потім довго і нудно відновлювати його. Ми звинувачуємо своїх дітей у тому, що вони висмоктують з нас усі сили. Ми псуємо стосунки з чоловіком, постійними скаргами і докорами. Тож, коли джерело наших сил порожнє, ми на межі зриву, безсилі, взагалі нічого не хочемо і нікого не любимо. На жаль, такий стан характерний багатьом з нас. Тому нам потрібно міцно-приміцно запам'ятати. Якщо ми хочемо допомогти всьому світу, послужити Богу, нам потрібно перш за все наповнити себе. Якщо ви любите свою сім'ю, то найкраще, що ви можете для неї зробити, це попіклуватись про себе. Чому вчаться наші діти, коли спостерігають за тим, як ми живемо? Тут можливі лише два варіанти. Перше, діти бачать, що все для них. Мамі нічого не потрібно, їй у сім'ї ніхто не допомагає, вона лише віддає. Вони пуп землі і все крутиться навколо них. Те, що мама з усім справляється сама, дівчатка, наприклад, понесуть свої сім'ї. Вони не знатимуть, що їм повинні допомагати. А хлопчики стануть чоловіками і не розумітимуть, що повинні допомагати своїм жінкам і підтримувати їх. Це може створити нехороші ситуації в їх майбутніх сім'ях. І другий розвиток подій. Якщо ж ми піклуємось про себе, якщо в нас теж є потреби, які ми задовольняємо, і наша сім'я про це знає, то наші діти будуть розуміти, що потрібно поважати потреби інших. Адже поруч є інші люди з іншими потребами, яким необхідно поповнювати свої ресурси. І найголовніше тут і хлопчики, і дівчатка знатимуть, що жінка в сім'ї гідна допомоги і підтримки. Вона може просити про допомогу і одержувати підтримку. Це може стати визначальним чинником, який формуватиме їхній світогляд в майбутньому. Тому дуже важливо своїм дітям подавати правильний приклад. Нам обов'язково потрібні сили щодня. І якщо ми не будемо поповнювати свої сили, то просто захочемо втекти світ за очі, здати дітей бабусям, няням, в дитсадок, школу чи взагалі не захочемо мати дітей. Ми не зможемо побудувати хороші стосунки в шлюбі, якщо не матимемо сил. А якщо ми будемо обезсиленими жінками, то нам ніколи не світить бути справжніми дружинами, господинями, такими, якими хоче бачити нас Бог. А все через те, що ми не робимо щоденних маленьких кроків для того, щоб підтримувати свої сили. Давайте оцінимо свої ресурси. Для того, щоб стати на шлях поповнення своїх сил, розпочнемо з оцінки того, в якому стані ми з вами зараз знаходимось. Вміння побачити себе збоку і оцінити своє життя – загалом дуже корисна звичка. Зараз я прошу вас оцінити стан своїх сил за 4 категоріями. Перше – тіло, це здоров'я і краса. Друге – серце, наші емоції та стосунки. Третє – розум, розумовий ріст і розвиток. І четверте – душа, духовне життя і спілкування з Богом. Тіло, серце, розум, душа. Оцініть, будь ласка, наповненість кожного з цих секторів за 10-бальною шкалою. А зараз, коли ви бачите реальну картину наповнення вашого джерела сил, запишіть поруч із категоріями, чого б ви хотіли для кожного з них в ідеалі, що вам потрібно, щоб попіклуватися про своє тіло на всі 10 балів. Так само про серце, про душу, про розум. Що б ви хотіли бачити в ідеалі? Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Далі давайте розберемося, хто повинен піклуватися про нас.
Ми взагалі всі схильні очікувати дива замість того, щоб прикладати максимум зусиль, щоб це диво здійснилося. Дівчата чекають принца на білому коні, котрий вирішить всі їхні проблеми і зробить їх щасливими. Члени подружжя чекають один від одного вміння читати чужі думки і при цьому продовжують мовчати. Людина з хворим шлунком молить Бога про зцілення, продовжуючи при цьому тріскати картоплю фрі. Інакше кажучи, ми всі сидимо і чекаємо з моря погоди, надіючись на завтрашній день і на те, що Бог все за нас зробить сам. І коли ми знесилені фізично, емоційно і духовно, то схильні також звинувачувати в цьому кого завгодно, але не себе. Ми чекаємо допомогу ззовні, забуваючи про те, що попіклуватись про поповнення своїх сил – це наша власна відповідальність. Якщо ми самі не навчимось піклуватись про себе, цього, на жаль, не зробить ніхто. А знаєте чому? Ні, не тому, що всі навколо погані та не люблять нас. Просто є лише одна людина, яка знає, що саме нам потрібно для поповнення наших сил. Лише вона одна знає, коли саме нам потрібно зупинитися і перепочити. Лише вона одна знає всі наші потреби. І ця людина – ми самі. Поки ви самі не усвідомите, що вам потрібно для поповнення ваших сил, поки не зрозумієте, як конкретно наповнюється ваше джерело сил, цього не зробить за вас ніхто. Якщо жінка знає, що їй потрібно для того, щоб попіклуватись про своє здоров'я, їй дуже просто попросити про допомогу чоловіка, наприклад, прохання «Подивися, будь ласка, за дітьми, поки я пробіжуся вулицею». Кардинально відрізняється від скарги, яка частіше звучить «Ти ніколи не займаєшся дітьми, у мене навіть немає часу зайнятися здоров'ям». І як ви думаєте, яка фраза допоможе нам одержати допомогу і турботу чоловіка? Не варто перекладати відповідальність за поповнення своїх ресурсів ні на інших людей, ні на Бога. Адже навіть Бог частенько не буде робити кроки вам назустріч, поки ви не прийдете до Нього і не попросите Його про щось конкретне. Біблія вчить нас, що посієш, те й пожнеш. Якщо ви не сієте ваше здоров'я, духовність, емоційне життя та розумовий розвиток, то ви не одержите жодного плоду. Ваше життя – це наслідок ваших рішень та дій. Якщо ви зараз знесилені і вичавлені як лимон, то ви самі в цьому винні. Якщо ви повні сил і почуваєтесь як наповнена повінця склянка, це ваша заслуга. Тому перестаньмо скаржитись та звинувачувати чоловіків, дружин, родичів, друзів, Бога в тому, що вони про нас не піклуються і не читають наших думок. Прийміть на себе 100% відповідальність за своє життя і самі візьміться за наповнення свого джерела сил. А зараз я пропоную виконати вам невеличку вправу. Давайте складемо список приємностей. Напишімо список приємностей, які зможуть допомогти нам почуватися краще. Наприклад, це може бути щось дуже просте. З'їсти шматок шоколадки, послухати улюблену музику, погойдатися на гойдалці, полежати у ванні з пахучою піною, зробити масаж рук. А що порадує вас? Подумайте. Такі маленькі радощі також дуже важливі. Коли у вас є такий список приємностей, то ви завжди напоготові. Випала раптова хвилинка чи непередбачена можливість, ви одразу заглянули до списку і порадували себе. Коли ви знаєте, що вам потрібно, то у вас буде набагато більше причин та можливостей зробити це. Отож, складаємо списки. Але це ще не все. В наступній передачі ми складемо глобальний перелік того, що нам необхідно для якісної турботи про свої життєві ресурси. Пам'ятаємо, що материнство – це надовго. Бути мамою – це не забіг на коротку дистанцію, це участь у марафоні, оскільки діти – це на проєкт на рік-два. І нам потрібно берегти сили, щоб у найбільш невдалий момент не зійти з дистанції. Ми можемо по-справжньому добре піклуватися про свою сім'ю, лише коли самі наповнені силами. Давайте наповнювати себе, щоб ми могли віддавати іншим. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою вам все вдасться. Нехай Бог наповнить вас силою та любов'ю, щоб ви стали серцем родини і могли піклуватись про ваших дітей, чоловіка і дім. Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних»
Світлана Гончарова.